Сьогодні готуємо смачний та неймовірно ніжний вишуканий десерт флан, або ж інакше крем-карамель. Насправді приготування набагато легше, ніж сама назва, тому я впевнена, що з даним смаколиком впораються навіть ті, хто тільки починає шлях кондитерської діяльності. Уважно слідкуйте за руками та всіма процесами, і ми починаємо перший етап, а саме виготовлення карамелі. Для неї нам необхідно в сотейнику з товстим дном змішати білий цукор та воду і поставити все на середній вогонь. За допомогою силіконової лопатки розчиніть цукор у воді, і на цьому етапі можете переставати щось перемішувати, оскільки якщо ви будете постійно вимішувати карамель, то це може закристалізувати її. Тому просто залишаємо сироп і варимо до потрібного моменту. Як тільки ви побачите, що карамель вже стала яскравого янтарного кольору, можете знімати з вогню. Доки карамель ще рідка, нам необхідно одразу ж розлити та розподілити її по формах. Цього разу я використовувала такі порційні креманки, ви можете взяти якісь подібні або ж залити навіть десерт в якійсь одній суцільній формі. Головне, звертайте увагу на те, щоб вони були виконані з жаростійкого матеріалу, оскільки даний десерт випікається в духовці. Для того, щоб легше було розподілити карамель, трішки покрутіть формами, але якщо вона ляже не зовсім рівним шаром, то це нічого страшного, в духовці все одно вона розтане і розподілиться потім так, як їй потрібно. Поки що відставляємо підготовлені форми і починаємо займатися основою. Для цього нам необхідно взяти одну глибоку миску, в неї вилити 2 яйця, а також 2 жовтки і додати звичайний білий цукор. За допомогою вінчика нам необхідно протягом 2-3 хвилин активно взбити яєчну суміш із цукром, для того, щоб більша частина кристалів розчинилась, маса стала трішки пишнішою та світлішою. Відставляємо на деякий час яйця і знову переходимо до плити. На ній нам необхідно прогріти молоко. Сьогодні для додаткового смаку я вирішила додати ванільний цукор і тому одразу додала його до молока. Ви ж можете використати також його або взагалі якісь інші сиропи чи есенції. Також даний десерт гарно смакує з цедрою апельсину або лимону, тому можете спробувати додати їх і вже за своїми вподобаннями обрати той ароматизатор, який найбільше подобається. Кип'ятити молоко довго не потрібно, нам бажано, щоб воно було просто гарячим, тому як тільки з'являються перші такі бульбашки на поверхні, можна його знімати з плити. Знову беремо яєчну масу, яку ми завчасно підготували, злегка взбиваємо ще раз вінчиком і починаємо вливати гаряче молоко. Для того, щоб яйця не згорнулися від гарячої температури, молоко необхідно вливати частинами і бажано зробити це в 4 етапи. Кожного разу не забувайте активно перемішувати вінчиком для того, щоб текстура флану була однорідною. Як тільки обидві суміші будуть повністю поєднані, відставляємо в сторону і беремо ще одну миску. В неї нам необхідно процідити яєчну суміш для того, щоб позбутись зайвих пластівців та піни. Тепер у нас є гарна, готова однорідна основа для флану, яку ми можемо переливати до форм. Так зване тісто нам необхідно вилити прямо на ту карамель, яку ми розподіляли на початкових етапах. Цікавий факт десерту крем-карамель – це те, що він випікається не просто в духовці, а наче на водяній бані. Тому підготовлені формочки необхідно поставити в ще одну форму і залити приблизно до половини її кип'ятком. І саме в такому вигляді обережно ставимо випікатись у розігріту до 170-180 градусів духовку приблизно на 40 хвилин. Після того, як ви витягнете десерти із духовки, дайте їм ще хвилин 10 постояти у гарячій воді і тільки потім починайте діставати форми. Гарно випечений флан повинен мати правильну текстуру, а саме залишатись таким трішки желейним. Тобто, коли ви будете стукати по формі, всередині він буде трішки трястись.
Куштувати десерт можна як в теплому, так і в холодному вигляді. За бажанням можете поставити його на декілька годин у холодильник і дістати потім, або ж зробити це прямо зараз. Для того, щоб при перенесенні на тарілку флан не порушився та не зруйнував свою текстуру, я рекомендую по краях форми пройтись легенько гострим тонким ножем. А потім зверху накриваємо все це ще однією тарілкою і різким швидким рухом перевертаємо десерт. До речі, ефект рідкої карамелі залишається навіть після того, коли десерт повністю охолоне в холодильнику. Не хвилюйтесь за це, ми все перевірили. Для остаточного доповнення та завершення презентації цього флану ми ще використали свіжі ягоди лохини та зелень. Ви ж можете взяти будь-які інші фрукти чи ягоди, які вам подобаються, або ж обійти взагалі без них. Крем-карамель – це той десерт, який дійсно дуже легко готується, але при цьому виглядає просто неймовірно. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт, якщо хочете вразити своїх рідних та близьких і показати їм дійсно смаколики високої кухні. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!